Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Ми з Дніпра продовжуємо чергування на своєму інформаційному посту. Вчора в Дніпро прилетіло. По-перше, величезна подяка нашій протиповітряній обороні. 6 ракет, 4 збили, 2, на жаль, потрапили, зруйнували інфраструктуру. Є загиблі, є поранені. Наше співчуття усім, хто постраждав. Власне, в результаті всієї цієї війни і від учорашніх обстрілів. Свідком одного з вибухів мені довелось бути самому. Якраз повертався з роботи, живу на Червоному Камені. І тут жахнуло. Безумовно, я був в людному місті, всі здригнулись, потім секундна пауза, а потім відбулось те, чого я не забуду до кінця життя. Як закричали наші жінки. Причому закричали не від страху, в усякому разі не від страху за себе. Жінки почали звати дітей. І оці десятки вигуків імен дітей: до мене, іди швидше, додому. От я дійсно цього не забуду ніколи. Ну, а потім відбулося те, що мене, чесно кажучи, знесло, не то, що знесло башню, а викликало надзвичайну лють. Пам'ятаєте, вже були прильоти до нашого міста, і коли потрапило поблизу залізничного мосту, одразу було злите відео. От буквально майже одразу після прильоту. Скільки було тоді скандалу, скільки було тоді обурення, що знайшлись люди, які злили відео, причому з камер муніципального спостереження. СБУ навіть відкрила кримінальну справу, ну, правда, там знайшли якогось 13-літнього підлітка. Да? 13-літній підліток мав доступ до комунікаційного центру. А потім вже вчора відбулось те, що багато що пояснило і про ту ситуацію, і про нинішню. Я маю на увазі дописи найнебезпечнішої людини Дніпра. От як ви думаєте, хто у нас найнебезпечніша людина в Дніпрі, а від учорашнього дня смертельно небезпечна людина? Це міський голова, Боря наш, Філатов. Справа в тому, що він виклав два дописи. Ну, перший одразу після вибухів, ну, нормальний такий, він написав: «Прильоти, із укритій не виходім, фото, відео не постім». Ну, нормально. Але одразу після цього десь прилетіло в 16:30, чесно кажучи, я не глянув на годинник, а от уже у 18:08, тобто за півтори години десь, я не знаю, чи завжди, як це відбувається з нашим Борею, він увійшов у стан творчого натхнення, але його понесло. І якщо щойно він писав «не постім фото, відео», то він запостив те, що набагато гірше, ніж фото і відео. Він запостив точку геолокації, куди прилетіло, майже одразу після вибуху. Читаємо. «Только что русские мрази влупили ракетой по СТО автодизель. СТО автодизель». А тепер робимо звичайні речі. Причому я говорив з людьми, я сам після того, як це прочитав, першою справою, що я зробив, я виділив СТО автодизель і загуглив, де це. І тут же Google видає адресу, переходимо за цією адресою, і Google нам показує точку геолокації. Одразу після вибуху мер Дніпра запостив точку геолокації з назвою підприємства. Скажіть, будь ласка, ну, на щастя, і завдяки нашій протиповітряній обороні, в Дніпро прилітає набагато менше, ніж в деякі інші міста. Прилітало в Київ, не кажучи вже про Харків, про Одесу, про Миколаїв. Скажіть, будь ласка, мери цих міст називали точки, куди прилітало? Вони називали адреси, вони називали підприємства, вони називали організації, де? Ні, просто повідомлялось, прилетіло і такі-то руйнування, працюють рятувальники. Це зробив тільки єдиний дегенерат – мер нашого міста. І одразу після того, коли він це виклав, стало зрозуміло, куди вони цілили. І от я живу в кілометрі від цього, від точки прильоту, як, власне, і тисячі інших жителів Дніпра навколо. І весь цей час я думав,
Цей довбо... Коротше, вибрали ми людину на свою голову мером. Коротше, оцей довбомер виклав точку прильоту. І от чекати чи не чекати, що прилетить вдруге? Більше того, у нас вже була така ситуація, коли прилетіло в аеропорт, там працювали наші рятувальники, і прилетіло вдруге. І є поранені і загиблі серед рятувальників. Так от, на цьому місці, одразу після вибуху, я сам чув сирени, бачив, як їхали туди машини, рятувальники, пожежники, медики. Виходить, мер Дніпра підставив працівників усіх цих служб. Ну, якби, не дай Боже, прилетіло вдруге. А для чого закликає Служба безпеки України, Збройні сили, Міністерство оборони, Національна поліція в жодному разі не викладати і не позначати геолокацію, куди прилетіло? Тому що ті, хто стріляв, можуть зробити поправку і знову поцілити туди, куди вже вони цілили. А отут зрозуміло, куди вони цілили. Так що, виходить, після таких от постів, які він викладає, незрозуміло чому. Він ще й підставляє тих людей, які і без того, ризикуючи своїм життям, рятують наших людей. Більше того, от давайте звернемось до тексту, який написав міський голова. Це схоже на текст міського голови? От я зачитаю. Як ви думаєте, про що після прильоту має писати міський голова? Ну, очевидно, про першу чергу співчуття загиблим і постраждалим. Уже було зрозуміло, що постраждалі є. По-друге, про те, що робиться для врятування. По-третє, взагалі не позначати локацію, куди це прилетіло. Це, я не знаю, якою людиною потрібно бути, якого розумового і морального рівня. Але що пише Борис? Наш. Когда я был совсем маленьким, то как все пацаны собирал модельки автомобилей, мы все, мальчишки из СССР, мечтали о Мерседесе. Ну, мы с Борою майже однолітки, я теж мальчишка, який виріс в СРСР. Я чомусь не мріяв про Мерседес. Я мріяв про інше, про якусь освіту, про якісь юнацькі мрії, про дівчат врешті-решт. Але от чомусь не про Мерседес. От про якісь шкурні питання, вони були далеко на 10-му плані. А от Боря нас, виявляється, мрія про Мерседес вже тоді. Это была недостижимая мечта. Когда я вырос и стал бизнесменом, то смог свою мечту реализовать и купил себе крокодила в лапках. 1969 года выпуска, такого, о котором мечтал с детства. С детства я мріяв про Мерседес. Старую прогнившую машину мы тащили из Винницы автовоза, и потом очень долго ремонтировали с любовью до Мерседеса. И только что русские мрази влупили ракетой по СТО автодизель. Хто тебе тягнув за язика називати локацію? От навіщо ти це робиш? Чим ти думаєш? Лучше СТО, де всі дніпряні ремонтували свої дізельні автомобілі, в тому числі і я, свого крокодила, ніяких воєнних, ніякого оружия, ніякої техніки, нічого. Обичні прості дніпряні, слесарі і трудяги знаходяться під завалами. От, да, ти бізнесмен, а вони прості трудяги. Ну, от, барін пише. Спасатели тушат пожар. Ага, тут він все ж таки рятівників згадав. Ми вас ненавидим, це він вже очевидно до росіян. Знайте це, ублюдки, стріляючи високоточним оружием по мирним людям, і ми все одно прокатимося з вітерком по вашим костям. Крокодил це знає точно. Крокодил. От розумієте, він пише про себе, про свій Мерседес. Чи можна назвати це постом міського голови, який турбується в першу чергу про жителів свого міста, про їхню безпеку? А про яку безпеку, про яку турботу з його боку можна говорити, якщо він тут же викладає геолокацію і підставляє усіх, хто там знаходиться, під повторний удар? Ще раз повторюю, чому тисячі разів було повторено усіма службами, усіма військовими, усіма рятувальниками не викладати фото, відео, щоб не було зрозуміло геолокацію? А він не фото, відео він не виклав, да. Він просто позначив геолокацію, куди прилетіло. Який ти приклад подаєш? Як після цього ти можеш щось вимагати, якщо ти сам в першу чергу порушуєш те, що не можна порушувати, і це вже не вперше? Згадаємо той незрозумілий пост, коли через
два місяці, здається, вже після початку російського вторгнення, він написав, як зустрів перший день, і що Міша Лисенко, його улюблений заступник, привіз йому вибухівку. Знову ж таки, яку вибухівку, звідкіля вибухівку? Нікому не можна перевозити вибухівку, ну тільки Боріним друзям. Знаєте, от ми знаємо, що можна робити і чого не можна робити, і ми цього не робимо. Чого ми допускаємо? Чого, яким чином ми взагалі обрали людину, який чхати на будь-які закони, на будь-які правила і на нас з вами у тому числі, який робить під час війни речі, які, по-перше, є злочинними, от як викладання геолокації, а по-друге, от ми знаємо з вами, чого не можна робити. Єдине, ми, наприклад, не знаємо, а де, що зробив, до речі, Боря сьогодні. Після того, як він сам же позначив цю точку прильоту на геолокації, він туди поїхав із знімальними групами. Для того, щоб показати, який він турботливий мер. Ну, при цьому він сказав про те, що взагалі-то самі винні загиблі. Тому що не взяли до уваги правила безпеки. Тільки от я був в кілометрі десь від місця вибуху, а я сирени теж не чув. То, можливо, меру міста в першу чергу було б потурбуватись про те, щоб сирени були чутні в кожній точці міста на четвертий місяць війни. Тому що я певен, що, мабуть, і ці люди сирени просто не чули, які загинули. Знаєте що? Ну, те, що в 20-му році багато хто допустився помилки, обравши подібну людину, яка вже під час першої каденції показала, чого вона варта, це зрозуміло. Що з цією людиною робити тепер? Ми бачимо, що якось не доходять до нього руки правоохоронних органів, навіть після того, як відео з'явилось, де він в перші дні війни не з'являвся, зате проводив дивні наради. Мені залишається звернутися тільки до єдиної людини, яка має вплив на неадекватного мера, до пана Корбана. Гена, забери у Борі інтернет. Це вже не жарти. Те, що він понтується, те, що він посилає, укриває матом громадян міста, волонтерів, називає неадекватними самками жінку, яка просто турбується про здоров'я своєї дитини, ну, врешті-решт, до цього ми вже навіть звикли. Але коли от таким чином підставляються під загрозу життя людей, підставляються під наступні удари. Я не коригувальник, але навіть я розумію, для чого це робиться, для чого забороняється виставляти відео, фото, а тим більше позначати локацію прильотів, щоб вони не зробили поправку і не жахнули вдруге. А цей персонаж взяв і виклав точку геолокації. Не кажучи вже про те, що це вже не перший, скажімо так, це м'яко кажучи, дивний вчинок мера. Ми не знаємо, де він був перші дні російського нападу. Зате ми знаємо, що він проводив дуже дивні наради. Хоча в перші дні російського нападу, до речі, з'явився в ефірі пан Корбан, а що він там говорив? А він говорив, що вони же не бомблять. Ані їм нет смисла ссоритися з мирним населенням. Власне, чому я буду повторюватися? От давайте послухаємо, що говорив Корбан, з'явившись публічно в перші дні нападу. Ми бачимо, що російська армія не використовує тактику обстрілу містів. Тобто у них нет інтересу злити місцеве населення. Поэтому не нужно паники по поводу бомбоубежищ, спуска в подвалах. Даже если вы слышите сирену,
то, скорее всего, эти ракеты или эти пуски, они идут в отношении объектов военной инфраструктуры. Более того, я вижу по некоторым видео, которые есть там из Геническа, откуда-то еще, пытаются себя вести крайне сдержанно в отношении населения Украины. Поэтому не нужно драматизировать ситуацию, искать бомбоубежище, прятаться в подвалы. Не нужно драматизировать ситуацию, искать бомбоубежище, сказав Корбан в перші дні війни, перші дні вторгнення. Зате сьогодні Борюсик сказав, ну, вони ж самі винуваті, вони пренебрегли тривогою. Так хто коли і що мав на увазі? Не кажучи вже про те, що Корбан сказав, що їм нет смисла зліть мирне населення, коли вони вже розносили Київ, Чернігів, Суми, Харків. Тому не дивно, що Боря зник в перші дні нападу і проводив дивні наради, під час яких заявляв, ну давайте посмотрим, що буде з Києвом, давайте посмотрим, що буде, буде ли афганський варіант, тобто чи не вб'ють нашого президента. А та людина, яка нині очолює дивне об'єднання «Варта Дніпра», яка, ще раз підкреслюю, не є територіальною самообороною. Це добровольче територіальне воєнізоване формування, але воно не є територіальною самообороною. Це тому, що вони медальки на себе хочуть почепити і після нашої перемоги оголосити, що оце ж вони герої, а це вони врятували Дніпро. А давайте послухаємо про те, про що на тій же нараді говорила людина, яка нині очолює варту Дніпра. Мы на сегодняшний день видим, что они не заходят в крупные города. Вот. То есть они в крупные города, как бы в центр крупных городов, где нету, где есть объездная, они проходят по объездной. Мы это видим. Ну вот, они не заходят в крупные города, им незачем злить мирное население. Расскажите жителям Бучи, Гостомеля, Ірпеня, Маріуполя, коли ми його звільнимо, Херсона. Шановні, які висновки ми з цього робимо? По-перше, на жаль, сталося так, і в тому числі і через нашу довірливість, що ми обрали керувати містом, і так сталося, що і під час війни, людину, яка є найнебезпечнішим, смертельно небезпечним персонажем на сьогодні. Після того, як людина, яка займає ключову керівну посаду, від якої залежить багато що, зливає точку геолокації прильотів. Що ще можна сказати і як оцінити цю людину? Це людина, яка чхати на все. Ну, Бог з ним, в його якомусь там особистому житті йому чхати на людей. Але ж ти підставляєш нас. Ти підставляєш кожного жителя свого міста. Прилетіти могло б куди завгодно. І де завгодно цей персонаж міг точно так само злити геолокацію прильоту. Чесно кажучи, я не знаю, куди дивляться наші правоохоронні органи і спеціальні служби, але це ще один приклад, коли на діяльність нашого неадекватного мера. Що він ще має утворити, щоб на нього звернули увагу? В будь-якому разі, давайте, в усякому разі, ми з вами зробимо всі висновки. І якщо хтось із тих, хто чіпляє на себе медальки, хто натягує на своє чучело, як глобус на сову, імідж героя, і ми спасли этот город, так от, наше місто, як і всю Україну, рятують наші Збройні Сили, рятує наша територіальна оборона, рятують наші волонтери, наші медики, наші працівники рятувальних служб. Та врешті-решт ми з вами, кожен, хто допомагає фронту, хто допомагає всім, на відміну від тим,
хто на кожному кроці вставляє палки в колеса. Той же Боря, що він сьогодні сказав? Ну, ми спробуємо щось компенсувати, але грошей у нас нема, ми звільнимо від земельного налогу постраждалі, під земельного податку постраждалі підприємства. Грошей у вас немає. Вибачте, а по 7-8 мільйонів щомісяця на висвітлення себе улюблених, на висвітлення діяльності міськради, на утримання ботоферм, на те, щоб таргетованою рекламою розкидувати оці ваші постики дебільні у Фейсбуках та і в інших соціальних мережах. На це у вас гроші є. А компенсувати постраждалим, а тим більше загиблих, у вас грошей немає. Шановні, робимо з цього висновки. Робимо висновки щодо тих, хто воює і в тому числі ціною власного життя захищає Україну по-справжньому, а хто понтується і кому дорожчі їхні мерседесики, які вони любляче називають крокодилами.